Це франко-італійський словник. Рідкісне видання 1686 року. Довгий час цей примірник зберігався в Олександрівській гімназії, що існувала в Миколаєві наприкінці 19-го, початку 20-го століття. Як потрапила книга до Миколаївської обласної універсальної наукової бібліотеки – невідомо. Звичайно, цей словничок має бібліографічну цінність. І становить, мабуть, також наукову цінність для філологів, мовознавців, оскільки завдяки таким словникам минулих століть вони мають змогу прослідкувати еволюцію тої чи іншої мови. Є тут колекція книг, яка належала родині Аркасів – 43 примірника з приватної бібліотеки сім'ї. Те, що ці книги їм належали, свідчать вензелі, дарчі написи авторів, адресовані членам родини, помітки самих Аркасів. Найціннішим екземпляром є книга «Опісання Іраклійського полуострова» авторства Захарія Аркаса. Ця книга потрапила у фонд бібліотеки з клеєним приватним листом Миколи Андрійовича Аркаса до свого сина Миколи Миколаєвича. Зверніть увагу, що батько звертається до свого сина, йому було 27 років на той час, «Милостивий государь, ваше високоблагородие, Миколай Миколаєвич Аркас». Тобто дуже поважно звертаються члени родини до один одного. Надія Бог за 29 років працювала директором Миколаївської обласної універсальної наукової бібліотеки. Ідея створення музею книг на базі бібліотеки належить їй. Сьогодні прийшла сюди вже як відвідувачка. Говорить, пишається роботою працівників, які втілили її мрію. Це навіки література. Ми не могли її дати на широкий загал для того, щоб кожен читач листав ці історичні сторінки. Навіть наші працівники в рукавичках працюють з кожною книгою. Це золотий запас бібліотеки і не тільки, а й нашої області, і наших користувачів. І ми хотіли це, як би сказати, щоб навіки зберегти, щоб це був меморіал. Стародруки 17 століття – книги, які друкувалися виключно на території України до 1917 року. Збірка мініатюрних книжок, іменні колекції літератури, поліграфічні, іноземні, періодичні та довідкові видання – все це – експонати першого в Миколаєві музею книг. Його створили на базі відділу рідкісних видань Миколаївської обласної універсальної наукової бібліотеки. На першій експозиції представлена мала частка раритетних видань – це 2000 примірників. Загалом у фондах зберігається до 55 тисяч унікальних книжок та періодичної літератури, розповідає завідувачка відділом науково-дослідної роботи з рідкісними та цінними виданнями Тетяна Серебрякова. По-перше, на базі цього фонду можна вивчати історію книги, оскільки у нашому фонді зберігаються книги, починаючи з 17 століття і до середини 20-го. Тому можна прослідкувати еволюцію книги, її оформлення, еволюцію шрифтів. Цей музей може стати родзинкою для туристів, для людей, які приїжджають у наше місто. Поштовхом для створення музею стала субвенція держави у 2018 році. Тоді було виділено з бюджету 500 тисяч гривень, 15 тисяч додала бібліотека. У 2019-2020 роках ще були надходження по 198 тисяч гривень. Ці гроші були вкладені у придбання планетарного безконтактного сканеру для цифрування книг, частину спеціалізованих меблів та на створення належних умов для зберігання рідкісних видань. Відвідати музей можна буде з 1 серпня. Працюватимуть екскурсії, де директорка Миколаївської обласної універсальної наукової бібліотеки Вікторія Агаркова. Яка аудиторія будь-яка, починаючи від, самі маленькі, мабуть, ні, але діти старшого шкільного віку, вони в нас і до цього приходили, і в нас є такі екскурсії, щоб зацікавити молодь, так? Тут бувають і студенти, всі вузи наші, які є в місті, декада першокурсника, вони навіть замовляють екскурсію саме сюди, тому їм дуже цікаво. Науковці, освітяни. Ольга Руда, Сергій Кроп'ятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.